світ захлинається від пандемії. Статистика Білої церкви продовжує зростати. До боротьби з коронавірусною інфекцією залучаються лікарі всіх можливих профілей та кваліфікацій через брак медичного персоналу. І поки у місті залучаються усі можливі і неможливі ресурси, карети швидкої медичної допомоги незрозумілим способом залучаються до перевезення особистих речей співробітниками лікарні. Ось ці відео потрапили нам до рук і відверто нас шокували. Днями карета медичної швидкої допомоги заїздить у приватний гаражний кооператив. За словами очевидців, і ні, не залучається до порятунку людей. Я так і розумію, нашої білоцерківської філії і грузилася в гаражному кооперативі тепличний. І, речами, я не знаю, якими саме речами, але розділися речами і перевозили з одного гаража в другий гараж. Транспортний засіб швидкої медичної допомоги із номерним знаком АІ-7796НТ зареєстровано у Білій церкві. Власником автівки є юридична особа. Наш інсайдер акцентує, керувала операцією із гаража в гараж головний бухгалтер лікарні номер 1 найбільшої ковідної лікарні у місті. І на мою думку, що під час такої пандемії, взагалом в місті, то не повинно бути використання в нецільових призначеннях, будемо так казати, швидкої допомоги. Взагалі швидка допомога вона не повинна використовуватися в таких цілях. І на мою думку, це з цим треба якось вести якусь боротьбу взагалі. Першій лікарні головний лікар відмовився спілкуватися із нами та коментувати цю ситуацію. Сказав, розбирайтеся. Ми вже звернулися до управління охорони здоров'я із проханням перевірити інформацію, провести службове розслідування та встановити причетних. Ми маємо отримати відповідь на питання. Це перевищення службових обов'язків, службове недбальство чи просто нещасний випадок. Анна Ніколай, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».